Так, ну що, друзі, ще вчора ми були, ну я в частності була в Польщі. Сьогодні вже з вокзалу прямо на машинку, і ми, бачите, до кого ми доїхали? До нашої 57-ї прекрасної, дивіться, бігемо. Наша відьмачка, так що всім вітання. Бачите, дівчатка, ваші ялиночки, подарунки привезли. Так що зараз будемо вивантажуватися і будемо рушати далі. З наступаючим Новим роком. Разом до перемоги, слава Україні! Героям слава! Мої дітки! Роком, любий захисник, ти наша опора, надія та віра. Ти той, завдяки кому ми живемо, відвідуємо садочок, можемо зібратися за столом у рідній країні. Ми знаємо, що ти вистоїш, ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. Молимо Боженьку, щоб надав тобі доброго ангела та не полишав тебе ані на мить. Ми бажаємо тобі у новому році міцного здоров'я, сміливості, вірних та надійних друзів, спокою, сил та витримки. Знай, наступний новий рік ми святкуємо разом у вільній єдиній країні. Я не знайома тобі дитина, дошкільник з Києва, але я бажаю тебе рідненьким. Дякую. Дівки, бачите, приїхала наш світлий черевичок. Збирали до столу. Клас, це все вам. Клас. Клас. Цукерочки. Так, це індивідуалочка. Так, індивідуалочка, потім розкриємо, коли вже наступний новий рік. І там, мабуть, побажанням всередині. І щось, мабуть, тепленьке, написане рукою дитинки, яка це робила цей черевичок. Дуже велике дякуємо. Клас. Хай ангел бережи тебе героїв, як ти бережиш Україну. Зла та шість ручків. Це так зворушливо. Я вам дарую оберіг від себе, від моєї Дени Хорб. Щоб завжди був з вами, оберігав вас. Я завжди не просто так даю свої речі. Якщо їх даю, то вони оберігають. Світлана знає. Так. Дуже дякую. Вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!